Харківська застава і направо. Ти туди приїжджав, так, ти наліво повернув, а це направо. А це направо і через... Я сказав, що це все в порядку, що не знаю. Можна проти. Ну, ви, як хотіте, так і їздите. Думаю, транспортного засобу. Це все перевіряють працівники поліції. Чекаємо, панове, чекаємо. Затримання — це коли я буду на вас одягати кайданки, обмежувати вам рухатись по дорозі. От тоді це буде. А транспортний засіб обмежений на даний час керування за те, що заходиться незаконно на території України. Хорошо, подальше. Андрій, там теж прострочений. Теж прострочений? Так, 10 днів. Теж 10 суток. Фактично все. 17-го 0 штука, там можна виїхати. Вже хтось приїде? Я знаю, так хто звонив. Так, да, Дмитрий виїде. Оце там можна робити. Оце там можна. Товариш інспектор, а да. Орієнтування є на мою машину? Орієнтування я вам показав, згідно чого. Ви показали ми акт працюємо. Працювання. Ні, план, да. Акт, підписаний національником поліції нашої області. Разом з таможнею, взаємодією. Да, там не тільки, там згідно таможня, статті 30... згідно статті 35 є причини зупинки. Одна з них, якщо машина знаходиться у розшуку... Ви можете збіжати правонарушення, яке у вас є на даний момент. У вас, в цьому молодого чоловіка. А давайте ви все скажете по закону, ні, потім так я вам говорив, вже 10 разів, вам час вже об'ясняю. Зараз я таможня все вам розкажу. Так я чекаю, буде, поки таможня приїде, ми собі поспілкуємося. Ну, чекайте, я працюю. Працюю, розумієте, ви не усміхаєтеся, а ви все одно на правонарушення не збіжите. Я не питаюся, я намагаюсь... На юристів, кого хотіте визивати? Я намагаюсь знати, згідно пункту 35-го, яка причина? Ви не можете цього назвати? Вам вже навіть забав інспектор. Яку? Поліцейський. Він сказав орієнтування. Я хочу знати, чи є орієнтування на сірий седан Volkswagen. На 10. На території України на теперішній час чинуться незаконні озброєні напади, незаконні грабежі на всіх транспортних засобах, більшість, які є на наземних номерах. От працівник поліції в зв'язку з цим зупинив вас перевірити. На території Кіровоградської області тільки 4 розбійних напади на номерах, які не належать державі України. От працівник поліції зупинив перевірити вас і встановити, чи є, підпадаєте ви це орієнтування, чи підпадає. При перевірці було працівником поліції виявлено, а яке, що ваш транспорт... Орієнтування? Давайте я вам відповім. Я ж слухаю, відповім я просто на ваші задані питання. Як я вам сказав. Тобто будь-яка машина на іноземній реєстрації, правильно? Працівником поліції було встановлено, що ваш транспортний засіб незаконно знаходиться на території України. Так як він є працівник поліції, він повідомив спеціально встановлені органи, які на теперішній час будуть складати, займатися ваші справи. Питаю, яким макаром він повідомив? Макаром? По телефону. Письменно. По телефону. Я це знімав. Так, да. Я знімав на відео. Чергову частину. Я знімав на відео, як працівник поліції дзвонив по телефону. Проти реагували. МВС реагували. І чергова частина роти реагування зв'язалася з таможнею, в зв'язку, що проходить спільне відпрацювання. І в зв'язку з цим, будуть притягнути до адмінвідповідальності. Питання якісь є ще? Так, я бачив, як працівник поліції зв'язувався з конференції, щоб я вам тут інтерв'ю давав. Так я бачу, як він по телефону зв'язав. Мені не прес-конференція, щоб я вам давав інтерв'ю. Я вам відповів на за ваше питання про причину зупинки. Що ви ще хочете почути? Ви кажете, що він зв'язувався ще одним раз, ще раз вам пояснюю. Способом він зв'язався іншим. Мені на прес-конференції, він зв'язався по телефону, так і навіть не сперечаю. Оперативний черговий, він дзвонив оперативному черговому? Так, він дзвонив оперативному черговому. Я так сказав, між і оперативний черговий одразу сказав, що ця машина є. А оперативний черговий зв'язався з таможнею і повідомив про те, що я вам повідомив. Що, які питання? Це, як мінімум, це має бути два дзвінка. Він дзвонить оперативному так, черговому. Оперативний черговий – це має бути дзвон. Мінімум два питання, три питання, чотири. Для цього є повноваження. Як передбачено? Передбачено. Цією митнею. Подождіть. Є спільне відпрацювання. Згідно цього спільного відпрацювання, вони працівники... Вони незаконні, ви знаєте. Ні, це ви так вважаєте, їх підписали, вибачаюсь, 4 інстанції, і ви стоїте, водитель на простроченій машині, ви вважаєте, що воно незаконне. Ну як ви, извините, які ви повномочі мати 4 чоловіка, підписавши цей закон, наказ, извините мене, і ви приїхали і зараз утверджуєте, що незаконне.
Это с чего? Да, казацкая застава, ее повернули направо. То есть на светофоре. Едете прямо. Есть две. Вот выбрали за 35-ю статью. На поворот поднимаетесь и увидите. Проведение телевизора. Спільне відпрацювання. Це телевізор машини просрочені. Не знаєте? Ну ви ж 35-ту мені все кричали. Хто не вийшов? 485. Так, там є що? Пункт який? Спільне відпрацювання там немає. Цільові заходи. Все, я ж думаю, ну, ви ж просто люди. Якщо ви вийшли, ви не о законі контр заговорите? Или статті в законі? Ну, ви розумієте, о чому. А вам поки не розумієш, ви, ну, или не хочете поняти, или ви просто... Так ми ж маємо право на юридичну консультацію з боку працівника поліції. Ні, юридичну допомогу ми можемо викликати юриста безкоштовно. Не вопрос. Якщо вам потрібно, ми можемо його... Я ж хочу, щоб ви мені пояснили. Ви чуєте, що можливо, я чогось не ви знаю. Ви чуєте, що я вам кажу? Я не на прес-конференції, у мене зараз неприйомний час. Я вам спросили почини зупинку, я вам прояснив. Ви починаєте мені задавати питання якісь. Ну, я не буду вам відповідати на ті питання, що я не повинен відповідати. І коли буде митниця? Ира говорила, 95-я статья. Ну, вроде. Съемку не ведите. Вас заборонено снимать? Ну, я ж... Да, мене заборонено. Працівника поліції ви маєте право. Мене можна. Ну, я ж поліція, я ж смитниця, поэтому мене, будь ласка. Ну, я бачите, я в сторону міністра. Будь ласка. Так, ви ж должны предупредить, що ви написуєте. Працівника поліції, я вже давно попередив. Ще я головний державний інспектор Кіровської митниці ДПС. Звичайно. Дуже ласкаво. Так, звісно. Працівника поліції ви чекали. Ну ви ж знаєте, що він на роботі. Так, інспектор податкової та митної справи 3-го ранку. А якщо я буду працювати... Переконали щось? Так, так. Дивіться. Не встигну читати дійсність, але... Тобто працівники поліції... Вірю, що дійсно. Сообщили митниці о том, що є правопорушення, митне правопорушення. Можливо. Транспорт... Неможливо, воно таке є. Так. Тобто було перевірено митниці. Є підтвердження. Будь ласка, не знімайте, ж попросив. Товариш, попросив. Я ж бачу, я в сторону віддаю. Так, ну я віддаю. Я вам знімаю руки товариша поліцейського. Моя згода повинна бути, розумієте? Ні, я ж вас не знімаю. Ви сказали мені не знімати, я відвів сторож. Гарні вам дуже руки. Ну, ці руки, ці руки нічого не брали. Сказали руки, я вам показав. Ці руки нічого не брали, так, я ж не сперечався. Так, по-перше, пойдемте до вас, а то ви пред'являєте документи. Автомобіль Volkswagen. Ну давайте з вас почнемо, раз вас троє тут вже. Давайте з нас почнемо. З кого хочете, з того починайте. Документи ваші у кого знаходяться? А в кого мають знаходитися? У вас? Звісно, у мене. Будь ласка, документи. Ми йдемо до машини, чи ми йдемо? Ні, ми не до машини, ми просто у мене тут документи. Біля вас тут. Які да? З собою документи? Як... Я зараз з митником. Ні, я працівник поліції. Я в даний час потребую, щоб ви мені пред'явили посвідчення. І а він, ви передасте? Я пред'явили, мені передавати не треба, так. Пред'явили. Ага. І що ви з ним зробите? Будемо складати адмінматеріали, працівник таможні. Яким чином? Якщо буде... яким чином ручка і місточка? Митне правопорушення. Так. Ви знайомі. Яким чином? Вас... Так, де що? Можна якщо ознайомити? У вас порушені строки, у вас порушені строки транзиту, а саме статтею 95 Митного кодексу України передбачено строк транзиту. Порушення йде митного законодавства, митного кодексу, 450 статті, частина 3, більше 10 днів транзиту. Так. Ви сім сьогодні? Мене цікавить зараз той момент. Я вам мушу показати документи? Поліції. Поліція. Вас зупинила поліція, так. Так, поліція буде складати протокол? Я буду складати протокол. А на кого ви будете складати протокол? На вас, бо ви особисто перетинали. А яким чином поліція вам передасть дані якимось чином? Ви вже показали документи? Ні, поліцейському так. Ну, то все. Ні, поліцейському, який мене зупинив. Залежно законодавства, до тих пор, поки поліцейський буде. Як мені сказали, я 3 рази буду требувати, і у вас я буду 4 рази. Поки поліцейському потрібно буде, він буде потребувати ваші документи.
Ну так поліцейський ви ж не митник же ж. Ну так я кажу, пред'являйте, будь ласка. Будемо встановлювати, переписувати, там встановлювати. У вас є митне право. Будь ласка, пред'являйте. І що? Ну я, ну ви ж там якось узнавали чи що? Ну що ви? А як це виходить? Я вас встановлю, а потім ми будемо думати, чи є у вас, чи немає. Давайте не буде якось і щось. Давайте буде согласно закону. Ну, согласно закону, ви визвали 102, зараз приїде, потім будемо розбиратися, хто там що. Ми нікуди не тікаємо. Сірі наручники, непокора пацанкам поліції. Зараз будете вносити. Причому тут непокора? Я згоден пред'явити вам документи. Зараз телефон, я предупреждаю, а дайте телефон, бо ви його потеряєте. Таможна служба, поліцейський, ви стоїте і питайте щось ще з документом. Будь ласка, пред'явіть документи для перевірки. Пред'явіть. Я вас хочу. І не бійте. Я вас просто хочу запитати цілком логічну річ. А яким чином ви передаєте дані працівнику митниці? Я вас відповідаю. Так, працівник поліції передає інформацію митниці. Вам покидають статтю? Я негайно зобов'язаний. У нас план взаємодії між поліцією та митницею. Згідно цього плану, добре, будь ласка, не знімайте мене. Я вам покажу. Керацька митниця. Так, зараз я освобожусь і покажу. Так, ви поліцію можете знімати, мене не можете знімати. Чому? Тому що я інспектор керацької митниці ДПС. Сюди, будь ласка, беріться, дивіться. Я вам приділяю. Давайте мені текст, давайте будемо брати історію. Дай мені ручку і листочок, Сергій. Дай мені ручку і листочок. Зараз тримайте. Згідно законодавства тримайте. Я зазначаю, що я не даю згоду на відео. Якщо це відео десь буде в інтернеті, будемо розбиратися. Добре? Я знімаю обстановку. Ви мене знімаєте лично. Обстановку ви можете знімати одного поля. Якщо чесно, то поліція може вас попросити місце складання. Я можу не так нормально буде? Ні, А оградите людей, пожалуйста, от места, представники полиции. Да все, оградите, пожалуйста. Уберите. Протокол до вас еще подойдут. Вам что работать? Отойдите, пожалуйста. На установленные места вас в сторону. Я сейчас отойду. Уводите. Я знаю, что вы отойдите. Дивись. Як вы съезжали? Я дав свою адресу домашню, через паспорт і все остальне. Дивіться. Митниця, будь ласка, Євгеній, митниця встановлює право посилає протокол і все. Євгеній, зараз я розмитку знову. Зачекайте, як нема камеру. Вже втомлюється. Втомлюється? Ну, звісно, я тричі вже пред'являв посвідчення. Що страшно? Знаєш, поліцейським трохи забувся переписати щось. Яка прикрість. Да. Так. Будь ласка, товариш поліцейський, моє посвідчення. Так, сервісний центр 8013. Так, от під диктовочку ми передаємо дані на митницю. 19.03.2015. Ще раз попробую. Сервісний центр. Київ. Вулиця. Не треба вулиця. Так. Я думав, вам ще якісь треба дані. Не знаю. Не так, як я хотів, розумієте? Ну, не все було так плавно і рівно по закону. Так, все з натяжечком, з притяжечком. Так ніхто ж нічого не говорить вам. Є законодавство. Є законодавство, правильно. Вопрос в другому. Вопрос в тому, що це постановлення чи записано є закон. Кропивницька поліція має всі закони. Якщо все нормально, то при чому здесь? Закон один для всіх. От іменно, ребята. Закон один для всіх. А ви його казати, коли стало наліво. А ви розповідаєте направо, навіть.
Та в мене відео є. Не знаю, наверное. Надо поїхати точніше. Поїдемо. Який адрес? Ось там родилося до тебе. Ну, добре, я тут і що? Прощення, прощення, якщо ваше визначення, то що пробігну, що нічого там не. Добре, що вас. Ну, товариш поліцейський прямо стоїть. Ну, вам іменно я. Так, по мені. Через закон транспортного транспорту на територію. Через там. В смысле через там? Ну, понятно, дежурный. Дежурный, да и надо бывает. Ходи, а какая должна быть закон? Ну, вот, а о чем тут не закон? Ну, а в чем закон, если дежурить хотим или нет? Вы не имеете права. Вот не имею права дать информацию. Слово от того, что законно или незаконно, они могут не тому не ответить или что? Это и смотритель вам бы не закон. План взаимодействия. Да выезжает как сейчас и разбирается. Они подождите, у них тоже залог инфицируется. Он дал дежурный таможне сказал, что незаконно. Просто так, для личной информации. Я более для вашей личности. Кто один? Я. Что? Человек, я ему показал. Можно мне? Я ему показал. План взаимодействия. А. Ну,